повен зал глядачів зібрала у Палаті культури Луцька балетна вистава «Лускунчик». Знаменитий на весь світ балет Петра Чайковського з нетерпінням чекають не лише діти, а й їх батьки. Тетяна Рипницька разом з донькою вперше на такому дійстві. Лучанки розповіли, чого чекають від вистави. Мені здається, в Луцьку дуже класна подія, це якась новація, тому що звикли до таких подій, як концерти співаків, виступи нашого колективу «Волиняночка», на балет ми прийшли вперше. Готувати вражаючу постановку за мотивами казки Гофмана «Лускунчик» почали ще влітку. Над постановкою мудрувала керівник студії класичного танцю «Жизель» Олена Бурба. Хореограф переконує, що працювати з дітьми не так просто, адже кожен хоче грати головну роль. Готувались довго, вчили варіації, вибирали діток, які будуть виконувати головні ролі, тому що це зовсім нелегко підібрати дитину, яка має бути солістом. Готували костюми, декорації, музичний матеріал. Все це зайняло, ми почали вже літом. У яскравих костюмах та з усмішками на обличчях герої чарівної казки із захопленням дарують глядачам своє шоу. Юлія Тарасюк виконує головну роль дівчинки Марі. Вона грається іграшками, які в одну мить оживають і починають танцювати. Емоції різні. Це в неї вживатися було легше, тому що треба було лише бути самою собою, тоді можна відкритися і показати все, що ти вмієш. Серед ляльок одна єдина, з якою ніхто не хоче гратись – це Лускунчик. Виконавиці цієї ролі та інші герої балету поділились емоціями та враженнями від виступів на сцені. Я граю роль Лускунчика. Я дуже переживаю, але коли я танцюю, то мені дуже подобається. І я, коли танцюю, то я вже не хвилююся. Я граю роль «Китайський чай». Коли я граю, то я відчуваю, що я відкриваюся і що я більше пізнаю. Допоміг лучанам відчути балетну магію Різдва голова фракції БПП «Солідарність» в Луцькій міській раді Петро Нестерук. Закупляли білети і ті, хто не мають змоги купити за власні кошти, а це якби досить цікаво і досить так сучасно, то ми надавали таку змогу подивитися, щоб всі могли заохочі, дітки переважно, подивитися даний балет. Ну і не тільки дітки. На сьогоднішній день ми побачили весь цей труд, який Олена Борисівна передала. І ми бачимо і знаємо, що така є в нас студія «Жизель». І я, наскільки я знаю, що вже от хлопчики тут позаписувались після даних виступів. І є бажаючі, тому що є хороший, позитивний результат. Балетна вистава «Лускунчик» і учасники постановки перенесли маленьких лучан у справжню казку. За це вони віддячили їм гучними аплодисментами. Зоряна Жильчук, Марія Вавренюк, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.